Доброго ранку, у студії Ірина Аріон. На часі новини. Дві аварії сталися цієї ночі на Хмельниччині. У ДТП ніхто не постраждав. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки речника патрульної поліції області Ірина Яцькова. За її словами, внаслідок аварії на автодорозі Житомир-Чернівці водії оформили Європротокол без залучення патрульної поліції. У Хмельницькому винуватець аварії з місця ДТП втік. Загалом патрульні області отримали 74 виклики. Та зафіксували 57 порушень правил дорожнього руху. Серед них – перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки і порушення правил проїзду перехрестя. Четверо малюків народилися за добу у Хмельницькому, з них двоє дівчат і двоє хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Лідія Панкевич. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 750 грамів, найбільша – 3 кілограми 690 грамів. На підтримку Олега Сенцова у Хмельницькому читатимуть п'єсу «Заручене». Це твір російського драматурга Олени Гріміної, який розповідає про судовий процес над українським режисером. «Заручене» читатимуть сьогодні у Центрі розвитку театру «Час Т», що на Проскурівського підпілля 71. Початок о 18:30. Це документальна п'єса про, про Сенцова, про взагалі не тільки про нього, а про всіх тих заручників, в'язнів політичних, які зараз знаходяться в заручинах у Кремля. Ми хочемо привернути увагу до цієї постаті і розказати більш подробно, що відбувалося, як відбувалося. Бо це документальна п'єса, це п'єса за справами власне суду і за коментарями очевидців. А це не тільки підтримка, тому що ми хочемо тим самим давати і владі нагадувати нашій, що треба не забувати і треба щось робити для того, щоб визволити цих людей. Сьогодні у Хмельницькому монотеатрі «Кут» відкривається міжнародний театральний фестиваль моновистав «Відлуння». Цьогорічний він – ювілейний 20-й. Триватиме фестиваль 5 днів до 10 червня. Буде 8 країн, 8 різних мов. Це один із моментів, який ми дотримуємось, утримувати, так би мовити, щоб актори, які приїжджають, щоб вони працювали рідною мовою. Але всі запитають, а що ж ми зрозуміємо? Ми даємо лібрето на початку. Людина може зрозуміти, що відбувається з головним героєм. А в кінці говоримо, ну вже самі там підключайте фантазію і як ви можете здогадатися. І це дуже цікаво. Відкрив фестиваль вистава французького драматурга Марселя Мітуа «Акомпаніатор» у виконанні Володимира Смотрителя. Це доля французького шансона, доля французької зірки, степіста, куплетиста, музиканта. Але вистава починається з того, що він уже 10 років є акомпаніатором іншої зірки. І от він виходить на зрив. Там досить цікаво розвивається ця подія. І закінчується вона тим, що скільки б часу не пройшло, як би не ставалося з талановитою людиною, але талант є талант. Він завжди і може, і повинен проявитися. Початок вистави «Акомпаніатор» сьогодні о 18:30 в монотеатрі «Кут». Загальноміські дні здоров'я відзначать у Хмельницькому 8 та 9 червня. Про це повідомив начальник міського управління молоді і спорту Сергій Ремес. У п'ятницю, 8 червня, на стадіоні «Поділля» відбудуться змагання з міні-футболу, кульової стрільби, настільного тенісу, шахів і дартсу серед працівників підрозділів міськради та місцевих комунальних підприємств. 9 червня у сквері імені Тараса Шевченка заплановано показові виступи та майстер-класи з різних видів спорту. Це фітнес, художня та спортивна гімнастика, зумба, різновиди карате, спортивні танці, тхеквондо ВТФ, бойовий гопак та інші види єдиноборств. І це було останнє повідомлення випуску на цю годину. До зустрічі в ефірі.